Вітаю вас в ефірі. Випуск найактуальніших новин станом на 23 січня. У студії працює Олександра Балух. Далі про таке. Коли ремонт, скандальна дорога, борг на мільйони, проблеми з водою, ланцюг милосердя, благодійна акція. Упродовж доби 22 січня бойовики на Донбасі 4 рази порушували режим припинення вогню. Унаслідок бойових дій один військовий об'єднаних сил зазнав поранення. Як зазначають представники штабу об'єднаних сил, окупанти зі стрілецької зброї обстріляли Чермалик на Маріупольському напрямку. Крім того, із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї було обстріляно представників ДСНС України зі складу об'єднаних сил поблизу міста Мар'їнки. Також у смузі дій оперативно-тактичного групування «Схід» обстріли українських позицій проросійські найманці вели у районі Широкиного, поблизу Павлополя та у районі Красногорівки. У четвер, 24 січня, в Оболонському районному суді Києва почнуть оголошувати вирок обвинуваченому в державній зраді колишньому президенту України Віктору Януковичу. Про це повідомляє прес-служба суду. Екс-президента звинувачують у вчиненні злочинів, передбачених частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 110, пособництво в умисних діях, вчинених з метою зміни меж території та державного кордону України, частини 1 статті 111, державна зрада, частини 5 статті 27, частини 2 статті 437, пособництво у веденні агресивної війни Кримінального кодексу України. Міністерство внутрішніх справ планує за 5 років придбати 13 літаків українського виробництва для рятувальників та нацгвардійців. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У рамках спільної із «Укрборонпромом» програми для завдань державної служби із надзвичайних ситуацій та Нацгвардії планується закупівля літаків, що поки що не запущені у серійне виробництво. Орієнтовна вартість цього контракту – 450 мільйонів доларів. Патрульна поліція Закарпаття організувала робочу виїзну нараду, на якій розглядали проблему неналежного утримання вулиць Прящівської та Берегівської об'їзної у Мукачеві. Запросили представників служби автомобільних доріг, облавтодору, органів місцевого самоврядування, Мукачевської міської ради та управління ДСНС. Каріна Риган продовжить. Сьогодні у Мукачеві на вулиці Берегівській об'їзній відбулася виїзна нарада, зініційована управлінням патрульної поліції Закарпаття. Головне питання, яке розглядали на зустрічі – проблемний стан об'їзних доріг. Під час обговорень були присутні представники місцевої влади, Мукачевської РДА, служби автомобільних доріг та замовник «Будкомплект Торг». Також були присутні керівництво патрульної поліції та відділ безпеки дорожнього руху. Безпосередньою причиною стало це незадовільне утримання автомобільної дороги. Мається на увазі вулиці Прящівської і об'їзної. Ще два дні тому тут можна було спостерігати ями глибиною навіть до 30 сантиметрів. Тому останніми днями зробили аварійний ремонт дороги, засипали ями щебнем. Якщо це так можна назвати, хоча б дозволяє, дає можливість автомобілям, в тому числі і легковим, з невеликою швидкістю проїхати безпечно по даній ділянці. На даний момент тут проведені роботи по аварійному ремонту для того, щоб забезпечити безпечний проїзд. Буде тільки утримання дороги і підтримання належного стану для забезпечення тільки проїзду. До цього часу будемо наглядати за ділянкою, підсипка і прочистка. Як стало відомо під час зустрічі, наразі капітального ремонту цієї ділянки можна чекати лише після проведення тендеру. Ми зараз проводимо тендер по даній дорозі, яка буде десь в кінці лютого, на початку березня. Ми будемо знати переможців, хто виграє даний тендер. І визначено буде переможця, хто буде ремонтувати дану дорогу. Ця дорога потребує ремонту вже не один рік. І чому це питання піднімають, лише зараз не всім присутнім зрозуміло. Справа в тому, що в минулому році, там на початку, дана дорога була на службу, закріплена за службою доріг. До нас вона перейшла тільки в минулому році, і тому виготовлялася проектно-кошторисна документація, так як вона не зразу виготовляється. І будемо проводити її відповідність до, як вона, як до належного стану. З початку року до патрульної поліції вже десятки разів зверталися за допомогою. Скаржаться і мукачевці, оскільки бачать, що фури можуть їздити навіть містом, намагаючись оминути проїзду на Прящівській та об'їзній. За цей період спочатку року близько 15 викликів були різного характеру,
як що автомобіль попав в дорожню транспортну пригоду, тобто заїхав в ямковість та отримав механічні пошкодження, а також те, що автомобілі, скажімо так, утворились певні затори. Частково, скажімо так, блокувався рух для інших учасників дорожнього руху, коли великовантажівки розвертало, скажімо так, і вони блокували, унеможливив їхній подальший рух. Звичайно, що інші транспортні засоби не мали можливості проїхати дані ділянці дорозі. Серед причин жахливого стану цієї дороги – несвоєчасні ремонти. Вони просто завчасно, наприклад, не підсипали те, що мали підсипати, не посипали, не зробили належним чином посипання, ну, скажімо, сумішу, наприклад, щоб той сніг розтаяв. Просто зовсім нечасно то зробили. І воно спричинило такі от ями, такі вибоїни на цій дорозі. Ще однією причиною руйнування дороги у будкомплект Торзі вважають неможливість дорожнього покриття витримати розраховане навантаження, оскільки цією ділянкою їздять і великогабаритні автомобілі. Вже ухвалене рішення сесії обласної ради, згідно якого передбачено звернення до Міністерства інфраструктури України щодо надання статусу державної цій дорозі. Розроблено щодо передбачає звернення до Міністерства інфраструктури передачі даної дороги, надання статусу даної дороги державної, тому що навантаження, якби навіс, ви бачите, не витримує. Як вже відомо, за неналежне утримання дороги патрульні склали адмінматеріали на облавтодор та наклали штраф у розмірі 1020 гривень. Була винесена постанова за статтею 140 частиною 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це за неналежне утримання якраз вулиць та доріг. І накладено штраф у розмірі 1020 гривень. А також видана вимога щодо приведення проїзної частини у відповідний стан, який передбачений нормативно-правовими актами. Зараз рух на цій ділянці дороги не обмежений. Патрульні звернулися до присутніх на зустрічі із проханням своєчасно реагувати на руйнування доріг і не доводити їх до катастрофічного стану. Кількість отримувачів субсидії на комуналку різко знизилася. Про це йдеться в експрес-випуску Державної служби статистики. У 2018 році субсидії отримували 6,5 мільйонів домогосподарств, що більше, ніж на 25% менше, ніж було у 2017-му. Середній розмір субсидії для компенсації витрат на оплату житлово-комунальних послуг на одну сім'ю в грудні 2018 року зменшився на майже 30% у порівнянні з груднем 2017-го і становив 713 гривень. Згідно із даними Держстату, в грудні 2018-го субсидії на оплату житлово-комунальних послуг отримували майже 4 мільйони домогосподарств, що на 14,5% більше, ніж у листопаді 2018-го. Замість мішків – новесенькі контейнери для твердих побутових відходів. У Великому Березному майже 400 абонентів приватного сектору отримують безкоштовно сміттєві баки. Це стало можливим завдяки виграному Великоберезнянською районною радою, яка є членом Асоціації Єврорегіон Карпати Україна, проєкту «Чисте довкілля». Світлана Комлєва тему продовжить. Сьогодні черговому абоненту КП «Комунал-сервіс» Великоберезнянської селищної ради подарували новесенький контейнер для сміття. Родина за послуги комунального підприємства завжди сплачувала вчасно, а тому в списку тих, хто отримав такий подарунок. Ну а решта контейнерів, які зараз стоять в приміщенні селищної ради, ще чекають на своїх власників. Ми в себе провели такий міні-конкурс, де визначили кращих платників 2018 року. І їм безоплатно вручаємо ці контейнери. Станом на сьогодні вже вручили практично 250 контейнерів людям. Ті, хто справно сплачував 2018 року кожного місяця, не мав заборгованості станом на 1.01.2019 року, першочергово отримали контейнер. Наші абоненти, які отримали контейнер, вже не будуть виставляти мусорні кульки перед свої будинки, а будуть виставляти контейнери, з якого ми будемо забирати ТПО. Вулиця Штефаніка отримала контейнери, Шевченка, Гагаріна. Багато вулиць. У нас тисячі абонентів, яким потрібно контейнери, практично 50% отримали. Отримати безкоштовно нові контейнери жителі приватного сектору Великого Березного змогли завдяки виграному Великоберезнянською районною радою, яка є членом Асоціації Єврорегіон Карпати Україна, проєкту «Чисте довкілля». Великоберезнянська районна рада, яка є членом Асоціації Єврорегіон Карпати Україна, подала на конкурс невеличкий проєкт, який стосувався закупівлі контейнерів для жителів селища Великі Березні, сміттєвих баків. Фінансовим партнером виступала селищна рада, ми дофінансували 60 тисяч гривень. Проект невеликий, разом з тим вдалося придбати 390 контейнерів. 240 тисяч гривень було із так званого обласного бюджету, 60 тисяч було виділено з нашого бюджету селищного, але завдяки вдало проведеному тендеру
в селищний бюджет повернулося 21 тисяча гривень. Крім того, є донори. На контейнерах ви там побачите, що там ДТЕК Україна теж свою фінансову частку вносить. Тож мішки з відходами, які раніше жителі селища виносили на вулицю, тепер замінять сміттєві баки. У мішках викидали. Сусіди там є. Однак отриманих контейнерів на всіх абонентів не вистачить. Тож у селищі наразі шукають можливість забезпечити новими баками усіх жителів приватного сектора. Ну, а наступний крок – закупівля спеціальної техніки для вивозу та пересування відходів. За минулу добу рятувальники витягли зі снігу 9 автомобілів. Від управління ДСНС України у Закарпатській області залучили 9 одиниць техніки та 36 чоловік особового складу. Для забезпечення проїзду та попередження зупинки руху транспорту на автошляхах області надали допомогу водіям в буксируванні 198 автомобілів, повідомляє ДСНС України у Закарпатській області. Понад 18 мільйонів гривень. Така сума боргу Куритнянської сільської ради Ужгородському водоканалу з 1997 року. Одразу таку суму погасити змоги немає, тому наразі шукають компроміс. А тим часом жителі сіл Куритняни та Кінчиш змушені користуватися водою, що постачає КП, адже колодязі висохли ще 30 років тому. Детальніше про проблему дивіться у сюжеті. Колодязі висохли понад 30 років тому, кажуть старожили села Куритняни. Люди змушені користуватися водою, яку постачає комунальне підприємство «Водоканал міста Ужгород», адже альтернативи у людей просто немає. З водою у нас досить проблематично. Якщо з крана не тече, то так води не маємо. Була в нас вода своя, повні колодязі, але потім вода кінчилася, почали качати та й поставили в холмуку там ту насосну станцію. Як почали брати воду на гору, та й у нас почала вода пропадати. У 80-х роках тоді вже так зовсім пропало, що ми вже били і ці скважини, і все, але вода така була, як казати, жирна, червона. Повиводив стоки цієї криші з 200 квадратів. Вода не задержується навіть 2 години. Вода уходить в землю повністю. Ну і така от ситуація у всіх тут та в нас. Построїли водокачку, почали качати на місто Ужгород. Нічого людям не допомагали проводити комунікації. Наша вуличка вся скидувалася, купувала собі труби. Наскільки знаю від баби, від мами, що це мало бути безкоштовно для жителів села. 600 дворогосподарств, 3 тисячі населення, сіл Коротняни та Кінчиш платять за водопостачання, бо водовідведення немає за міським тарифом. Проте якістю води та вартістю надання послуг незадоволені. 16 гривень, ну, дорога. Казали, що якщо зроблять скважини, все, то у нас буде безплатна вода. Але ніяких тих результатів немає, так що як була вода дорога, так і є, і як і в городі, так і в нас. У нас немає каналізації, нічого від воду. Нам комунально водоканал нам не ремонтує труби. Ремонтують органи влади, ми визиваємо постійно їх же працівниках водоканалу, аварія там 3-4 тисячі у нас виходить, у нас убита повністю дорога, ну, водотраса, можна сказати. У місті за ті гроші, за ті 16 чи скільки гривень там ремонтують. Куритнянський сільський голова каже, з 1997 року після укладення взаємовигідного договору з водоканалом на постачання селянам води за міським тарифом, хоча її видобувають на території села з 7 свердловин, борги наростали і зараз це вже мільйони гривень. Ми неодноразово зверталися до міста Ужгорода по вирішенню даної проблеми, але на сьогоднішній момент маємо факт, що Куритнянська сільська рада має боргів близько 18 мільйонів. А також не може користуватися великим об'ємом своїх територій в зв'язку з тим, що вони попадають у санітарні зони. Рахунки Куритнянської сільської ради заблоковані, і Куритнянська сільська рада не може здійснювати пряму свою функцію – це розвиток нашої території, в зв'язку з тим, що рахунки блокуються КП «Водоканалом» по цим же самим боргам. У 2017 році всіх споживачів Куритнянська сільська рада передала на обслуговування водоканалу. Домовилися відшкодовувати певні втрати по нашим мережам. Але знову КП «Водоканал» як монополіст веде себе, ну, скажімо так, не дуже чесно. Домовлялись про певні суми, на які сільська рада і бюджет може розраховувати на відшкодування. Рахунки приходять у нас трохи інакше. Можна сказати, ще раз такі, два рази більше. У серпні 2018 року на замовлення сільради правобережна геологічна експедиція ДП «Українська геологічна компанія» провела геологічні дослідження. Зараз зафіксовано факт і є в нас висновок, що ми попадаємо в так звану депресивну лійку.
певні сільські ради попадають під депресивну лійку. І обласний центр компенсує водоканалам, тобто певну стоїмость цієї води. Деякі території отримують воду безкоштовно, деякі отримують воду по пільговій ціні. Ми звернулися до міста Ужгорода, чекаємо на позитивну відповідь. Ігор Бадида каже, питанням водопостачання та визнання депресивної ліки та, власне, і самі дослідження повинен ініціювати водоканал, а не сільська рада. Дослідження мали проводитися згідно закону кожні 10 років і визначається, яка стадія депресивної ліки, чи критична, чи не дуже критична. Тобто від цього мало визначатися, чи люди будуть получати воду безкоштовно, чи по пільговій ціні. Ми пропонували різні варіанти виходу з ситуації, що відтермінування, далі початкова сплата. Наразі питання взаємовідносин Коритнянської сільської ради та КП «Водоканал» міста Ужгород відкрите. Жителі сіл Коритняни та Кінчич сподіваються на компроміс. В Ужгороді відбувся майстер-клас на тему бізнес-планування діяльності публічних закладів охорони здоров'я, що знаходяться у власності органів місцевого самоврядування. Про що говорили медики, дивіться далі. Керувати медичним закладом та мислити як бізнесмен навчалися закарпатські лікарі. Під час лекції обговорили і законодавче врегулювання діяльності некомерційного підприємства у сфері охорони здоров'я, зокрема у контексті реформи. Краще усвідомити, що саме міняється в цьому житті, і навчитися користуватися знаннями, незалежно від того, прийшла вказівка з міністерства чи не прийшла вказівка з міністерства, проявляти ініціативу і використовувати нові знання і нові можливості на користь собі, закладу і громаді. Дискусія велася щодо проблемних питань. Лектор роз'яснив нормативно-правову базу на предмет практичного застосування законодавства. Первинну медичну допомогу хто надає? Терапевти, педіатри, лікар загальної практики. Імунолог? Ні. Вписується чи не вписується? Законодавчо передбачена якась заборона, скажімо так, колега у Ужгорода? Ні, вони не самостійні господарюючі суб'єкти і вони можуть це зробити. Але що вони будуть робити потім, як вони будуть експлуатувати свого імунолога, це питання. Вирішити. Пацієнти отримують нові можливості, а фахівці мають зробити все, аби ці можливості були не тільки у виборі лікаря, а й у наданні якісних послуг. Для цього потрібні як кошти, так і вміння їх правильно використовувати. Медики кажуть, на семінарі почули кілька влучних порад. Проблем не відбавилося, можливо, не добавилося, тому що з кожним питанням виникає інше питання, яке треба працювати і виконувати. Але те, що ми відбулися, і те, що реформа в нас проведена, і те, що ми з 1 жовтня вже є в договорі з Національною службою здоров'я, проліцензовані, і це є факт. Лектор додав, що автономізація закладів – це лише перший крок на шляху реформ охорони здоров'я. Українці стали менше їздити і більше літати. Авіатранспортом у 2018-му скористалося на 17% більше пасажирів, ніж роком раніше. Про це свідчать дані Державної служби статистики. У 2018 році всі види транспорту в Україні перевезли без перебільшення 4,5 мільйони пасажирів. Зокрема, залізничний на майже 4,5% менше пасажирів в порівнянні із 2017-м. Автотранспортом скористалося майже 2 мільйони пасажирів. У той же час кількість людей, що користувалися авіатранспортом, збільшилася на 17%. Літаки перевезли майже 12,5 мільйонів пасажирів. А пасажиропотік українських аеропортів у 2018-му порівняно із 2017 роком зріс на 25% і вперше перевищив 20 мільйонів за рік. У квартирі 26-річного ужгородця знайшли наркотики та набої. В помешканні чоловіка співробітники відділу кримінальної поліції спільно із спецпризначенцями та кінологами вилучили шишки канабісу та набої. За фактом зберігання наркотиків та патронів розпочали слідство. Речові докази вилучили та направили на експертизу. У справі відкрили кримінальне провадження за статтями 309 та 263 Кримінального кодексу України. На Рахівщині біля кордону затримали двох водолазів. Чоловіків, які мали при собі сумку з гідрокостюмами, виявили працівники Мукачівського загону. Затримані закарпатці 19 та 25 років. Для з'ясування усіх обставин правопорушення, а також складання адмінпротоколів, їх доставили до відділу прикордонної служби ділове. Матеріали справи скерували до суду. У День Соборності ужгородців об'єднала і благодійна акція. Місцеві жителі в обласній станції могли здати кров. Медики кажуть, таким чином можна врятувати не одне життя. Далі детальніше.
З самого ранку у обласній станції переливання крові яблуко ніде впасти. Ужгородці зібралися, аби об'єднати Україну добрим вчинком. До цієї акції долучилося 12 обласних центрів України. Такий благородний спосіб, ми вирішили хорошою справою все-таки об'єднати Україну і показати хороший приклад всім. Частиною ланцюга милосердя в Ужгороді переважно стали студенти. Їх тут кілька десятків. Є такі, що кров здають вперше, та от Андрій наважився на донорство вже втретє. Це не можна, знаєте, сказати. Треба просто спробувати і на собі зрозуміти, як то є. Адже протягом перших хвилин старту акції налічили щонайменше 20 донорів. Медики кажуть, багато учасників мають рідкісну групу крові, тому радіють, що мають нагоду поповнити запаси крові. Наразі у нас, в принципі, досить так нормальна ситуація із забезпеченням кров'ю. Але розумієте, що у нас ми працюємо так, що щодня міняється ця картина. Так що можемо створити навіть запаси якісь. Це дуже добре. Студенти вірять, що такою акцією доведуть не тільки єдність України, а й краплею крові допоможуть врятувати життя. Було 15, стало більше сотні. В одному з туристичних закладів Міжгірщини вже багато років в мирі та злагоді живуть коти та кішки. Тут вони ситі, доглянуті, також зігріті теплом та любов'ю. Ну а господарі котів започаткували благодійний проект під назвою «Котів хутір». Більше розкажуть про це мої колеги далі. Особлива енергетика цього будинку відчувається здалеку. По подвір'ю тут вільно гуляють коти та кішки і при цьому відчувають себе місцевими господарями. Та у кожного пухнастика своя непроста історія. Это кот Кефир. У него очень интересная история. Он попал к нам примерно полтора года назад, попал в ужасном состоянии. Он был еле живой, практически не ел. И нам пришлось его даже отправить в Киеве. В Киеве он 3 недели лечился на стационаре. И, в общем-то, нам доктора сказали, что ему не очень повезло. И, в общем-то, мало у него шансов, что он будет здоров. На сегодняшний день, посмотрите, какой он красавец. Он ищет семью. Зараз спільну житлову площу тут ділять більше сотні котів, та спершу їх було лише півтора десятка. З кожним роком кількість вусатих збільшувалась. 2 роки тому їх стало вже понад 60. Когось підкидували, інші приходили самі, хворі та обідрані. Та усі знаходили тут допомогу, а ще любов та ласку. Кис-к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 ис. Давай. Ну, а подивитись на велику кошачу родину сюди приходять постійно. Многі туристи просять нас: поставте коробку, поставте ящик, куди ми могли б там бросати вам деньги. Тобто ми держимо котів не для того, щоб збирати деньги, а тільки із-за того, що нам жалко, що животні безприютні і, ну, в общем-то, как бы это не бізнес, нічого, это просто хочеться жити в добрі. Для своїх вусатих улюбленців господарі облаштували окрему кімнату з будиночками та поличками, де ті люблять подрімати. Це найлюбіше котяче місце. Тут завжди йде боротьба за це котяче місце. Зараз їх тут небагато, звичайно кучка побільше. Усіх вусатих час від часу обстежують ветеринари. Більшість вже мають і власні паспорти. Те, которые молоденькие, то мы еще, может, даже их и не успели всех называть. Тех, которые старых, то да. А молоденькие обычно мы делаем прививки весной и осенью. Когда делаем прививки, оформляем им паспорт и тогда же даем имя. То есть кто-то у нас еще без имени. Есть такие одинаковые, что их тяжело даже отличить друг от друга. В общем-то, когда уже к ним привыкаешь и часто с ними общаешься, то кажется, морда одинаковая. Потом, нет, это тот, это тот. Нерідко туристи знаходять тут і собі домашнього улюбленця. Ну, ми чаще всього даємо тільки котят, тому що взагалі коти не привезені к дому. Дому, і якщо їх забрати вдома, вони убігуть і підуть к дому опять. Угля один раз унесло ураганом сильним. Но при тому він вернувся через 3-4 недели. Власниця закладу каже, навіть 10 хвилин спілкування з кішками знімає напругу та заспокоює. Тут кількість котів на 1 квадратний метр просто зашкалює. Всі котики доброзичливі та привітні. І навіть готові зробити масаж. Не так давно власники закладу започаткували благодійний проект під назвою «Котів хутір». Ідея полягає у будівництві кошачого будинку-музею.
Это будет котячий дом-музей. Выполнен он будет в стиле фэнтези. Это будет не просто какой-то домик скромный. Он будет скромный, построен достаточно бюджетным вариантом, но при этом он будет высокохудожественный. Все там будет исполнено в кошачьей идее. Лавочки будут как коты, балки будут как коты, заборчики будут как коты. Все будет с ушками, с хвостиками. То есть котячья тема будет протянута через всю архитектуру. Даже кусты будут как коты. Да? Это детская книжка, мы ее читаем с сыном. Здесь абсолютно потрясающие иллюстрации. И мне давно очень симпатично эти... Это заячья тема, да? Но как бы повторить это все в котячьей темі можна очень здорово. Поруч з музеєм планують відкрити сувенірну крамничку. Також туристи зможуть замовити послугу «Кіт на тиждень». Місце під будівництво будинку музею «Котів хутір» вже пригледіли, однак роботи, кажуть, ще не початий край. Та головне, що потрібно для його відкриття, вже є – це більше сотні муркутунів. Популярні гірськолижні курорти українських Карпат сильно замітають снігом. У високогір'ї висота снігового покриву місцями сягає понад 2 метри. Про це повідомляє відділ гідрологічних прогнозів Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, найбільше засипало гору Піп-Іван та Пожежевська. Там температура повітря спустилася до -7-10 градусів морозу, а висота снігу становить від 95 сантиметрів до більше ніж 2 метрів. Синоптики також зазначають, що у горах зберігається небезпека сходження лавини, закликають туристів бути обережними. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі четверга, дивіться далі. Тепло та затишно, нова опалювальна система. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.